У міському басейні відбулася традиційна міжобласна товариська зустріч з плавання серед школярів. Бердичівляни зустрілися з вінницькими плавцями. Змагалися діти 4 вікових категорій. За словами тренера дитячо-юнацької спортивної школи Людмили Антонової, дистанції були не з легких. Та наші юні спортсмени у відмінній формі. Цей сезон для них успішний. В цьому сезоні Антонова Дарія приймала дважди участь на всеукраїнських змаганнях «Діти Олімпійська надія України», де зайняла 9 місце, і на літніх іграх, на літніх юнацьких іграх. Буба Олександр приймав участь у змаганнях серед допризивної молоді, де став чемпіоном України з плавання. Не підвели вихованці дюш і цього разу. Перші місця на дистанції 50 метрів посіли учні НВК номер 4. Дмитро Павленко – плавання на спині, Олександра Кузік – кроль та Дарія Антонова – брас. У комплексному плаванні знову стали першими учні з 4-ї школи – брати Буби. Старший Олександр – дистанція 200 метрів і молодший Микола – дистанції 100 метрів. Артур Шевчук з гімназії номер 2, відстань 200 комплекс, теж подолав першим. Загалом юні бердичівляни та вінничани зустрічаються не вперше. Змагаючись, залишаються друзями, кажуть гості з іншої області. Завжди це теплі, дружні взаємовідносини, діти вже друг друга знають, тренера завжди дружать. Ну, в общем-то, діти приблизно однакові по способностям, тому змагання завжди виходять зрелищні, інтересні, діти суперничають друг з другом достойно. 21 червня вихованці Бердичівської дюш візьмуть участь у міжнародних змаганнях з плавання у Польщі.